Про її ремонт говорили майже 2 роки тому. Проте досі автомобільний шлях Свалява-Довге-Липча залишається поза увагою дорожників. Дорога протяжністю у понад 50 кілометрів проходить через Свалявський, Іршавський та Хуський райони. Найбільше нарікань від жителів Іршавщини. Кажуть, постійно чують обіцянки, що ремонт буде, проте результату не бачать. Ну немає дороги, одні ями залишилися. Ну такий капітальний ремонт не робили вже десь більше як 15 років. То тільки поплаткові гроші списують і все. Є така мрія. Посадити всіх міністрів, міністра транспорту, да, і провести нашими дорогами, щоб вони почувствувалися в нашій шкурі. Яма на ямі. У деяких місцях глибина вибоїн сягає 20 сантиметрів. Хоча, згідно з ДСТУ, не повинна перевищувати 4. Усе це створює небезпеку на дорозі. Адже часто водії змушені виїжджати на смугу зустрічного руху та порушувати правила, уникаючи потенційної загрози для своїх автівок. Могли б їх і не робити. Чого? Я собі куплю трактора гусеничного. Або танка. Свалява-Довге-Липча – дорога обласного підпорядкування. В межах Іршавщини проблемними залишаються більше 20 кілометрів шляху. У районній адміністрації кажуть, реконструкція запланована на початок липня. Клапті дороги будуть фінансуватися в этом году в обсязі 4 800 000 гривень по ДФРРу і 8 мільйонів з дорожнього фонду. Ітого 4 плюс 8 – 12, грубо говоря, там по 13 мільйонів гривень. Тобто на цю дорогу в этом году заложені ці гроші. Ну, я точно можу сказати, що літом ці роботи почнуться. Якщо впродовж кількох місяців встигнути з ремонтом, майже 10 тисячам мешканців віддалених сіл дістатися до райцентру стане набагато легше. Мирослав Горбищук, Станіслав Бабуський, Сіріус Ньюс.